Добрий вечір. Це авторська програма «Дроздов» на телеканалі ЗІК. Це прямий ефір, київська студія. І хочу сказати, що, напевно, логічно було б в останній вівторок перед виборами в цю студію просити якихось політиків і так далі. Але, знаєте, ми підемо, напевно, сьогодні від зворотнього. От на зло всім у нас сьогодні буде абсолютно не політичний гість. Я представлю його як людину, яка ніколи не підбирала особливо там лексики, гострий на язик. Хоча, треба сказати, трошки провтикав одного разу з підтримкою трошки не тих. Мені то буде цікаво, чи розкриється ця особа з трошки з іншого, не такого хохмацького погляду. У нас у студії Кузьма Скрябін. Тут мало включитися світло. Мало... О, да, є, я так чекаю того моменту. Чуть не здав аналізи, привіт. Та ні, аналізи не треба здавати, хоча будемо брати трошки інші аналізи. Я би тебе запросив, Кузьма, на таку відверту розмову, якщо наскільки ти дозволиш. У мене невідвертих не буває. В принципі, ми про політку мали говорити, але трошки труднувато, бо Трудновато? Ми дивилися там фоє перед... Розімни собі оральний апарат, якоїсь жувачки. З оральним все нормально. Апаратом. Коли там фоє дивилися, то ці всі політичні ролики, ти сказав, що як тебе це задовбало. Зоопарк. Я, чесно кажучи, навіть не розумію, на що вони роблять. Тому що воно все переростає в таку тенденцію, що всі ті, я навіть не назву їх люди, всі ті ряхи, які були на бікбордах, зараз просто ще пацули понабирали і ледве влазять на ті бікборди. І вони постійно тільки обіцяють. Жодного нема. Там, крім цього Константіновського, що продав Rolls-Royce і пішов на війну. То він написав факт, та? Провірений, не провірений, то таке, я там не сильно вникав. А в 99,9% то є особи, які постійно обіцяють. Вони от 23 роки обіцяють, ніхто з них нічого не зробив, очевидячки. І то фактично їхня заслуга, та війна. Підеш на вибори? Ти знаєш, я не знаю, за кого йти. От чесно, ніхто з них мене не переконав. Там було пару осіб, які прийшли з війни, от які можуть, наприклад, переконати мене якимись досить чіткими аргументами. Я положив стільки-то сепаратистів, взяв полон, проливав кров за свою країну. Але сам розумієш, що самі по собі вони ж абсолютно нічого не можуть зробити проти тої величезної когорти, отари, я би сказав, тих вовків. Старожилів. Зграї, старожилів, так. І тому вони були змушені, як я свого часу, будучи на Інтері. Знаєш, був солдат Інтера, ти хотів мені задати то питання. А я хотів то запитати. Так. Да. Мені сказали, чувак, якщо ти не поїдеш на ті вибори, якщо ти не поїдеш за Януковича, так, то 4 роки от його правління ти випадаєш зі всіх телеефірів, зі всього. Якщо я є людина, яка вміє тільки грати, допустимо, музику і теляпати язиком в телевізорі, та? Я випадаю. Тобто був поставлений перед фактом того, що за 4 роки я просто перестаю існувати. До смерті в професії, фактично. Фактично. Другий момент, який я знав чітко, що Ющенко абсолютно не позитивний герой був для мене ще тоді. Я знав набагато більше, ніж знали прості люди. І для мене Ющенко навіть більший зрадник, ніж Янукович, тому що фактично за свої 5 років, маючи такий кворум довіри людей до себе, який він мав, напевно, не мав ніхто. Але на то завжди можна списати. На те, що мені там пригрозили, мені там би закрили і так далі. А інші люди, в принципі, цьому противилися. Отут як? А я дістав досвід кльовий. Я зато після того я чітко знаю, що мене ніхто в житті не перекупить. Я дістав такий досвід, то така травма. І я прекрасно знаю, що ті вороги, які в мене тоді появилися, напевно, десь процентів 50 країни, от вони залишаться так до останнього дня мого життя. Але для мене то є супер досвід. Людина мусить стати на граблі, щоб другий раз на неї не ставати. Okay, а скільки коштує, в принципі, залучення артиста? Тоді коштувало копійки. Mm-hmm. Зараз 5 партій, я навіть не пам'ятаю їхніх назв, 2 з Західної України і 3 зі Східної пропонували місце в першій п'ятірці. Тобі? То біля мільйона доларів. Тебе бачили політик? Так. Щоб ти там таляп? Так, вони абсолютно, напевно, не знають собі справи, що я за персона. Так. І мільйон доларів. Ну і дивися, я... Ні, це на повному серйозі ти говориш? На повному серйозі. Тобто тобі протували мільйон доларів за що? Щоб ти зайшов в список? Так.
Щоб ти тягнув, якби си... Боже мій, ну це щоб я ще був одною з мавпиків. І скільки то треба майданів пережити, як ти думаєш? Що я думаю, що не дає абсолютно нічого. Я думаю, що настільки вони закореніло там сидять, ну мені смішно, чесно кажучи. Але то все патріотичні, типу, ну, то ти все патріотичні, там, ту-ту-ту за Україну, тобто це... Ну, чесно кажучи, розмови були такі, давай в першу п'ятірку, ти ж розумієш. Ніяких патріотичних аспектів не пропонували. Ні, я маю, але пропонували ті політичні сили, які себе позиціонують як такі патріотичні. Боже, мільйон доларів. А скільки то на мільйон доларів можна Чому ми так далеко йдемо? Давай порахуємо всі бікборди, всю телевізійну рекламу, скільки вони, наприклад, навіть вашому каналу платять за те, що от я стояв ролики, маску, 10 хвилин і дивився, розумієш, і то всім саме, платять, то так. саме, то саме. Ну, ролики розміщують, та бікборди, все. Так. Це виходить так. Ну, мені спеціалісти казали, що загальна маса заплатила за всю свою тотальну масштабну рекламу більше 120 мільйонів доларів. Скажи, до того, як мінімум, я думаю, що мінімум. Їздити по світу і казати, дайте на Україну гроші, і тут же їх, розумієш, спускати, щоб заліпити своїм таблом всю Україну. А знаєш, що, тут треба сказати, що, напевно, було б набагато простіше і тобі, і мені все спихнути на політиків. Казати, ну, такі от виродки, такі сволочі, такі, от, розумієш, закоренілі і так далі. Але, насправді, то в людях проблема. В людях, абсолютно. І твої спостереження тут які? Мої спостереження дуже песимістичні. Напевно, ти запросив найбільшого песиміста зі всіх, яких ти міг бачити. Попри то все, що ти хохмач і такий, знаєш. Ну, хохмач я не в тому плані, але в плані та перспектив України як європейської держави, проєвропейської хоча б. Тому що про європейську тут питання не йде. Облегшення візового режиму нам скільки років вже, напевно, 20-10 обіцяють, так? Ющенко вже обіцяв, що ні віз, не буде нічого. Ну, да. Я маю колегу в польському консуляті, який сказав, що буде тільки погіршення. І зараз там така черга, що неможливо навіть на візу Додаткові документи придумали. Додаткові документи і нема вільних днів записатися на візу, тому що всі патріоти-українці хочуть мати відкриту візу на всякі. Тобто така паралельна реальність. Якби нам на рівні... Два паралельні світи. Да. Я рахую, що навіть зараз більша проблема є не війна, а то, що більша частина українців взагалі не здає собі справу в тому, що війна йде. І війна в їхній країні. А, то далеко до нас не дойде. Тут така сама поширена думка. Вона вже тут. Вже привозять. Знаєш, я тобі зі Львова привіз дуже песимістичну річ, насправді. Прочитав, що мої колеги-журналісти з одного видання зробили такий прикол в Рясному. Це такий мікрорайон під Львовом. Вони придумали так. Вони придумали видуманого персонажа, назвали якийсь там Микола Петрушкін. Сказали, що він екс-регіонал. Повісили такий плакатик з фоткою Тома Круза і роздавали пакети. Гречка, олія. Угу. 7 людей підійшло, 7 троє взяло. Ну, от тобі Львів. Статистика. Як пішли вже по хатах, більшість людей, які поза 75, да. Всі беруть. І ще й кажуть, а скажіть, як то прізвище, щоб я ще не помилив потім проголосувати, бо я забуду. Тобто я до чого? Ну це все. Мені здається, що це вирок. Ну то так, то чого? Це катастрофа. Діра. Це катастрофа. То катастрофа. Дійсно, люди самі в тому винні, тому що, знаєш, я навіть не думаю, що вони читають, що там є на тих плакатах. Вони просто звикли вирішувати ті світові проблеми в себе на кухні, випити собі 50 грам, знаєш, і вершити долі держави. А потім підуть на вибори, поставлять собі галочки, знову так само, як скільки то вже разів ті вибори були, не пам'ятаю, 5 чи 6, так? Да. І все буде так само. Тобто я в тому плані абсолютно песиміст. А ти коли дивишся ці бікборди, типу, я пишаюся, що я українець, блок Петра Порошенка. Ну там, навіть жартують, що можна пишатися, наприклад, що там в когось четвертий розмір грудей, в когось каштанове волосся, в когось воно кучер'яве. Тобто от пишатися чимось таким об'єктивним, ну це якось, мені здається, це стрьомно. Ну ти... то мало би бути констатація факта. Тобто воно і апріорі мало би так бути, та? Але писати якісь такі лозунги, навіть які не сам придумав. Тому що, наприклад, Кличко висить з якимось таким лозунгом на проспекті Шевченка, що я навіть не можу його запам'ятати. Тобто я не можу вловити логіку поскладених в рядок слів, розумієш? Ні, то правда, до речі, я не знаю, ти так слідкуєш за ним? Він на перли такий досить багатий чоловік. Він надоїли, чесно кажучи, ті перли. Сказав, то сумно, знаєш. Ну, він сказав, щоб була гаряча вода, її треба підігріти. Мені сумно від таких їхніх перлів. Мене вони задовбали, чесно кажучи. Знаєш, я дуже багато їжджу по країні, і настільки багато толкових, розумних, інтелігентних людей от є в народі, знаєш, і чомусь нами мусять керувати хами, грабіжники, злодії,
бандити. Чому воно так є? Ну, напевно, що ми в тому винні. Дивися, пішли на Майдан, всі кричать про те, що національна гідність наша, патріотизм виріс. І тут я приїжджаю в Рівне на заправку Берсем на Кільцевій Рівного. Стоять хлопчик і дівчинка, років 23-25, оператори, такі ж, то сині банти, розумієш, все. Слава Україні. І валить такий шансон з радіо, розумієш. Ну, ясно, що то не їхня касета, не їхній компакт, то радіо грав. Радіо-шансон. Я думаю, сказати, не сказати. Підійшов, кажу, хлопчики, дівчатка, ну ви ж розумієте, що то є іржа. Ви, то є найче гірша пропаганда, ніж русські канали, тому що ви тут в Рівному, в Західній Україні, скільки людей приїжджає на вашу заправку, і ви їх кормите тим шайсом, розумієш? А там ми, знаєте, там ми привикли, бо то радіо. Розумієш, ми привикли. От тобі і діагноз. Так, да, дійсно. А коли були ці події такі страшні, з якими, в принципі, на Майдані ми на вас розстріли, з якими, в принципі, Україна ще не стикалася? Це був просто шок страшний. От на тебе як це вплинуло? Як ти думаєш? Ну, я питаю, ну що я можу думати? Ну, то то питання лишнє, чесно кажучи. Я, як тільки збирався той Майдан, мені чомусь от так щось класнуло в голові, і я зрозумів, що то така початок такої тотальної біди. От зараз та війна, я кожен день спілкуюся з хлопаками і в госпіталі, і просто з тими, що повезло їм повернутися живим. І тотальне перекручування фактів, розумієш, тих, тих людей, які загинули, їх набагато більше, то ж не секрет, ну, приховує, ніж, да. ніж нам медії показують. То що вони, чого вони бояться? Паніки вони бояться чи чого? Чому його називають АТО, якщо то вже давним-давно війна? Повномасштабна відкрита війна. Лінія фронту більше, ніж 500 кілометрів довжини. Розумієш? І тому то, що от ми з тобою сядемо, поговоримо, вони на нас навіть уваги не звертають, Остап. Я на концертах такі речі виговорюю адресно. Так. Та, розумієш? Вони не звертають уваги. Ми для них просто мурашки. Ну, сів свої патлати і поговорив, і все. Знаєш, його можна виключити. Ота як ви включили світло, видно, хто сидить, виключили і вже не видно. Да. Ну, але тут відповідальність якась має бути, да? Тому що якщо ми самі себе назвали, ну, сама прогресивна нація в світі. То хто так назвав? Під час Майдану. Ми захоплювалися собою, яка феноменальна самоорганізація, які такі величезні прояви героїзму і гуманізму, що дійсно мало місце. Але воно ні в що не переросло. Абсолютно. І... воно переросло в біду величезну. Мені розказували, от, перепрошую, що можу так буду трохи петляти, бо має багато інформації. Розказували мені хлопці, марпехи, які стояли у Феодосії. І от перші ті зелені уроди приїхали, русські, і їм була команда в ружьо. Вони мені показували фотографії, Остап, вони виглядали як кіборги, розумієш? В такому озброєнні на війні зараз нікого нема. Де взялися той еквіпунок? Ніхто навіть не знає. Вони стояли просто. Вони казали, 4 години, і там би було чисто. Дзвінок. Через 2 дні роззброюйтеся, хлопці. Поздавайте. Задній хід. Так. Вони поздавали ту зброю, тої зброї вже більше ніхто не бачив, і поздавали навіть ту форму. Розумієш? І лишилися своїми жінками і з дітьми. Ну, значить, що то були якісь високі ігри. Угу. А що інакше? А є таке відчуття, що от є такі правдоруби, так звані. Як хто, наприклад? Ну, от наприклад, як ти. Як інші політики, які на цьому бавляться, так? Тобто, які мають певний імідж людей, які от можуть так от сказати, отак, як є. Але воно якби йде, ну як? Я не хочу сказати, що в пісок. Воно просто завжди перекривається масивом чогось іншого, що політики продукують масовано. І, в принципі, воно ККД ноль. То фактично, я до того, що фактично правда як така, буде озвучена як, ну не знаю, як зло, як небезпека. До чого ти ведеш? Я не можу врубатися. Я до того веду, що політики завжди зроблять так, що той, хто говорить правду, буде виглядати останнім. 100%. Вони мають трибуну, вони мають ефіри, вони мають гроші, вони можуть масовано подати інформацію. І через по-перше, вибори і люди по-друге, не що людина, яка там сидить під тим куполом і постійно вариться в тій атмосфері, понятно, що в неї має бути підвішений язик. Розумієш? І я робив колись експеримент. Я не дивлюся спеціально телебачення, але я робив експеримент пару місяців тому. Я включив собі отой «Росія-24» канал і «Громадське», наприклад. Дивився 2 години тих і 2 години тих. Остап, я вірив. Я вірив тим рівно 2 години, потім 2 години вірив тим. Розумієш? Тобто
ота їхня... Працює. Воно працює, так. Угу. І то, що говорять вони, очевидячки, так само працює на людей. Імунітет який. Так, думають, ну не може воно бути такою, така гада, ну не може бути така худоба. Ну крало, ну вже ж стільки крові пролилося, розумієш, психологія простих людей. То виправдовують, якби ти Майданом, виправдовують подальші дії. І Майданом, і війною, так. Ну дивися, ну Ляшко, дивися, який воно молодець, знаєш, їздив на війну, знаєш. А він тобі ніяк? Мені ніхто ніяк. Ну ніхто, ну абсолютно жодна, ну 0%. Добре, а чим ти пояснюєш для себе, що люди Майдану, вони фактично не змогли зайти в політику? Ну просто, ну тобто вони, так, вони ніби порозчинялися, трошки там є командирів, трошки там. Яким чином вони мають зайти? Тобто все-таки система, це як матриця. Ну я ж тобі сказав, мільйон доларів в першу п'ятірку. Маєш гроші, зайдеш, не маєш гроші, будеш бігати отак навколо того. Чекайте, то вони в тебе просили мільйон? Ні, вони мені пропонували. Так, але ті ж платять. Комусь пропонують, а хтось мусить дати. Так, хтось мусить дати. І воно про тебе... Ну, я дивлюся, от висить на Борщагівці Петро Омельченко, такий, як палець, ну, я так думаю, на відео йому років, напевно, 20. Ну, де воно взяло гроші на ті навіть 10 бікбордів, які з ним висить? 4 тисячі бікборд коштує в місяць. 40 тисяч, так? 40 тисяч – то є 3 тисячі навіть доларів просто отак. Ну, я от не вірю в його позитивні інтенції, розумієш, що він 4 тисячі своїх, кровно зароблених якимось там клерком, чи ким він там був. І ще підозріло прізвище мені подібне на прізвище київського мера. Може, то внук який, чорт його знає. Угу. Так що, ну, кожного візьми, розумієш, не влізає пацули на бікборд. От єдине, що їх різнило, вони були чуть-чуть худіші раніше. А зараз вже такі щоки, що треба ще доштуковувати той бікборд, щоб та пика влізла. Знаєш, я раніше щось думав, що, в принципі, нашим ворогом є, скажімо так, злість. Тобто, коли люди злі, вони сліпі, тоді не можуть приймати якихось рішень. А тепер я розумію, що, в принципі, нашим ворогом є доброта. Тому що я так бачу, що, в принципі, вже всім давно пробачили. Остап, пофігізм. Ти це називаєш пофігізмом? Так, то не є доброта, то є пофігізм. Знаєш, от є затища, в Києві війни нема, там в більшій частині України нема, все, заспокоїлося. Хлопці з госпіталя кажуть, що червень то був такий місяць волонтерів. Люди несли просто неймовірно багато. Потім почалася передвиборча гонка. Все, у вас там війна, ви собі там воюєте, у нас вибори, вибачте, не заважайте. Заліпили всю країну, і всі моментально стали патріотами. Захистимо, переможемо. Розумієш, якісь такі от фрази ідіотські, які не мають підстав під собою, тому що, що ти зробив для тої країни, для того, щоб обіцяти? Я взагалі, ну, я не знаю, я досить спокійно, навіть так з застереженням ставлюся до слова патріотизм. Тому що, ну, як ще класики писали, що це такий патріотизм, це ж останній притулок негідника. Тобто ти, коли вже не маєш чим крити, все, ти одягаєш образ патріота і все, і це твоє алібі. Да, і тут, ну, я так бачу, що, в принципі, дискредитований, в принципі, патріотизм, тому що, ну... Дискредитований, тому що, да. Знаєш, слава Україні, і всі кричать героям слава, Але не політиками, що найгірше, Кузьма? От не політиками, а людьми дискредитовано. Тому що та сама людина, яка говорить героям слава, яка говорить герої не вмирають, вона візьме в селі 350 гривень і проголосує за якогось і піде урода. Потім в церкву в неділю, перехреститься, так. І в принципі в неї до корінь сумління. А в церкву люди як в душ ходять, вибачте мене за такі страшні слова. Короче, мені здається, що воно, ми так відкочуємося ще навіть в гірший стан суспільства, ніж було до Майдану. Бо перед Майданом щось визрівало, був явний ворог. Це був Янукович, який там вже обікрався, там вже всі бачили, ну, що вже просто, ну, це не може так бути в таких масштабах. Янукович, їх було, да. Чоловік мінімум 2000 в тій країні. Ну, да. Просто він був на виду. А тут от явних ворогів нема, розумієш? От люди зараз, в принципі, чому попали в фрустрацію і вірять політикам? Бо вони не бачать явного образу ворога. Ну, і знов надія, і знов зеро получиться. Слухай, я хотів запросити в програму такого позитивного Кузьму, який так побалагурить, але я отримав все-таки дуже щирого песиміста, який ні, в тому плані... не песиміста, а я не бачу виходу, що саме гірше. Таке саме було в Чорткові буквально 2 тижні тому. В Чорткові, куди так само привозили вже трупи військових, розумієш? Дискотека, клуб. Люди собі прийшли, 90% з тих. Та дискотека, вона переросла в таку політичну лекцію. Я пробував після кожної пі, я підбирав тематичні пісні, ми грали їм під гітару, щоб не гепати, розумієш, і щоб щось дійшло. Нічого не доходило, Остап. Абсолютно. Були такі п'яні крики, та давай же, що ти, знаєш, ну,
брати, то худоба. Чесно. От я не інакше не можу тих людей назвати, які собі дозволяють таку реакцію свою. Кузьма, може то такий просто самозахист? Тобто вони, в принципі, якби економлять енергію, бо вони викинулись, люди викинулись на Майдан, вони співпереживали, починаючи з побиття студентів. Ну, тобто реально люди плакали кожен день. Чоловіки, здорові мужики, вони, я бачив, просто ридали. Оце перейшло, і зараз в них вже бітка. Я думаю, що основна маса людей все-таки переживала в себе вдома на дивані перед телевізором. Знаєш? Були люди, які возили. Дивися, якщо ти не можеш піти і стріляти, допустимо, чи боротися, а ти би міг? Ти можеш. Ну, з мене мало толку, напевно, як з вояки, з моїми грижами і з менісками, знаєш, прооперованими. Я більше, наприклад, допомагаю, будучи людиною, яка в стані заробити гроші, і поділитися тими грошима. Знаєш, просто я рахую, що там, де починаються камери, там закінчується благочинність. Я ніколи в житті не скажу, що я зробив, і чи робив, і скільки. Розумієш? Але я тих людей, які переживають, ділю на тих, що переживають вдома, і на тих, які принаймні возили їм їсти, возили їм колеса, бензину і медикаменти туди. Знаєш? Але потім прийшли вибори. Через 3 місяці після Майдану, коли вони возили колеса їсти, були київські вибори. Я подивився по округах, за кого тут люди кияни, які були за Майдан, за кого вони проголосували. Де причина проблеми? Тому що ті люди, які переживали на дивані, вони не пережили то так жорстоко, як то переживалося там. А як ти ставишся до розмов про Майдан 3.0? Ще третій Майдан? Угу. Ну, про це якби це витає. Да? Наприклад, лякають тими людьми, які повернуться з АТО. Остап. Мовляв, вони пережили, вони прийдуть тут всім кузькіну мать. Я тобі скажу про тих десантників, які от приходили на 10 днів відпочити додому і верталися. Ага. Перший раз вони прийшли і сказали, все, ми зразу, другий раз приїжджаю у відпуск, ми зразу йдемо під Верховну Раду. Починаємо тось стріляти, починаємо робити порядок, розумієш? І потім людина, коли другий раз приходить з тих жахів війни додому і вона жива, вона робить таке, слава тобі, Господи. І не чіпай мене більше. Все, та. Тобто ми переоцінюємо революційну можливість тих людей, які побували. Ми не можемо з тобою про то судити, бо ми не були в їхній шкірі. Я собі взагалі не уявляю свої реакції, розумієш, на їхньому місці там. Ну, це та. Я тобі покажу фотку однієї з машин, яку ми передали на війну. Вона подібна на друшляк. Шкода, що я сюди не взяв, я би зараз показав в камеру. Вона подібна на друшляк. І пацан, який був у тій машині, він виїхав без царапини. Але ти розумієш, що то є статистика така дуже відносна. Тобто йому повезло. А напевно в 70-80% ті люди гинуть. Розумієш? Я собі не уявляю, що би я робив на його місці, будучи в тій машині в той момент, коли по ньому валили з мінометів. Добре, а якщо не так поставити питання, а поставити питання так. Давайте так, ми, шановні, заплющуємо очі на багато що. Ми пробачаємо відвертим там злочинцям багато що вони зробили. Лиш би був мир. Оце така от квінтесенція виборів. Лиш би був мир. Те, як виправдання дуже багатьох, скажімо так, паскудних речей. От ти б на таке погодився, на таку постановку питання? Напевно, та. А я то щиро сказав. Та, ні, 100%. Мене страшно болить то, що ті люди гинуть ні за що. Тому що, знаєш, то є жахлива війна. Перших найкращих пілотів і перших самих кращих їх здавали, поки люди врубалися, що їхні ж генерали сепаратистам за гроші здають координати і здають маршрути руху вертольотів. Розумієш, поки люди звиклися з тою думкою і почали щось робити, ми краще втратили. Mm-hmm. Розумієш? І щоб такі кількості людей гинули кожен день, то я би вже хоч Гітлера поставили, певно, президентом, знаєш, але за умови, що був би мир. Я би, чесно кажучи, от присягаюся перед Богом, просто щоб не гинули ті люди. А тут же, знаєш, можна все таки. Тут є нюанси. Все-таки, якщо мир, ті люди повернуться, більше з їх частина, і все-таки то є бойовий якийсь авангард, з яким можна, який знає, за що він ризикував життям. Розумієш, і бачив смерті своїх близьких. Біда в тому, що політики ніколи в житті не відповідали за свої вчинки. Не писали закони для нас, а для них законів не було. Не було недоторканність. І тому, коли почався отой рух з мусорними баками. То мене страшно тішило. Так? Так. Мене страшно то тішило. Я перший раз, знаєш, мені маслом по грудях отако помастили. Вони перший раз відчули страх за своє злодіяння.
коли Шуфричу дали в ніс, я сі страшно тішив, знаєш, тому що то є страх, вони мусять відповідати. І люди були би трошки більш аферистичніші, всі ж знають, хто де живе. Тяжко піти, отако от знати, що він тобі зробив пакість, підійти і цеглою влупанути по машині, хоча б. Так. Кузьма, ну от на завершення, дуже коротко. Вже все кінець? Так, теж кінець, цього музика пішла. На завершення, от якщо б Кузьма мав там 30 секунд для того, щоб щось в ті мозги вкласти людині, до якої він би хотів звернутися адресно, що б ти зараз сказав на завершення? Я би хотів сказати всім нашим політикам, що їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І хотів би, щоб ви за то відповіли. Я не знаю, до чого вони допровадять Україну, але вибачте за щирість, мене то дістало, я не бачу ніякого позитивного виходу в тих виборах, ні в подальших інших. Це був дуже щирий. Для мене дуже щирий. Кузьма Скрябін, нашій студії. Дякую. Дякую за те, що ти. Дякую вам за увагу. Все як найкраще. На добраніч. Якщо повезе. Дякую. Ну, що ти? Чому має не повезти? Ну, я з тобою погоджуюсь, на жаль. З виходами проблема. Але найбільша проблема з людьми. То ситуація без виходу.